Вітаємо вас в прямому ефірі на каналі СК1. Відкрита студія. Доброго вечора. Як завжди, у п'ятницю ми підводимо підсумок подій, які відбулися на цьому тижні. І робимо це з нашими колегами-журналістами. А у прямому ефірі для вас працюють Назарій Томчук та Сергій Яцик. Ми починаємо? Так. Колега, вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю. Добрий вечір. Вітаємо, друзі. Власне, дозвольте презентувати наших гостей. Сьогодні в нас в ефірі Тарас Борисовський, журналіст. Доброго вечора. Доброго вечора. Микола Чередник, блогер. Вітаю вас. Також Віктор Мельниченко, журналіст. Доброго вечора. І біля Віктора Віктор. Віктор Радчук, теж журналіст. Доброго вечора. Доброго, доброго. Доброго вечора. Ну, власне, давайте розпочнемо початок нашої програми саме з теми впровадження е-квитка. Так звана транспортна група нашої міської ради, яка займається саме цим питанням. Один із них – це Іван Фурлет, і депутат, і він керівник КП новостворено. Він сказав, це в неділю було його пост, про те, що там о 6:47 на одному із тролейбусів запрацювала автоматизована система, де ти можеш просто розрахуватися без квитка. Сюжету в нас немає про це, власне, але це, як він сказав, це такий перший етап впровадження е-квитка. Інші міста вже працюють, от ми ніби теж. При цьому є різні точки зору. От, насправді, що ви скажете? Чи ходили хтось із вас, чи ви тестили? Власне, чи можемо дійсно сказати, що це вже початок реформи, от, коли поставлення цієї системи? Тарас. Ну, для початку я хотів би для себе до кінця вияснити, які є наслідки тої реформи. Чи це просто запровадження електронного квитка для того, щоб перейти на ці валідатори від квитків, чи наслідком, як говорилося з самого початку, є щось більше. Це частково зменшення штату ТТУ. Тобто, відповідно, зменшення витрат по утриманню персоналу і більший контроль, що стосується якраз фінансів, які надходять ТТУ. Ну, власне, саме те, що ви перечислили, якби і є в основі, і проголошується міською владою. Я поки що побачив те, що як кондуктор видавав квитки, так і далі видає. Просто воно видається не паперові, а видається через цей валідатор. Мені складно зрозуміти, в чому якраз ця різниця. Тобто, як потрібен був кондуктор до цього, так і зараз він потрібний. Ну, власне, як я сказав, Іван Фурлет, що долучайтесь теж, друзі, як Іван сказав, що це поки як тестове. Це вони хочуть спробувати, проаналізувати, а потім уже без кондукторів вони будуть висіти, як от в Європі, в транспорті то були. Ну, що вчора, таке? Вчора була розмова доволі така ґрунтовна, двогодинна, і треба сказати, дуже багато питань виникло. І скажу вам, що це, мабуть, найбільш невідоме житомирянам і незрозуміле питання або явище, яке сьогодні є. От, і це, до речі, от, перший недолік. Хотілося б, звичайно, зробити щось, почати з доброго, але це недолік. Перший недолік, він завжди, до речі, це класичний недолік всіх реформувань, або, якщо навіть тихіше називати, це якихось починів, чи там якихось невеличких замін. Це перший недолік. Невміння контактувати з громадою, не розповідаючи перед тим, як щось запровадити, що воно таке, для чого воно, що породжує, звичайно, дуже багато всяких чуток різних там ось. Ми абсолютно, я вам скажу зараз, якби от взяти ось наше експертне чи журналістське середовище, ми доволі, так значить, смутно уявляємо до цих пір, для чого воно. Ось Тарас абсолютно слушно зауважив, що, от уявіть собі, це фактично сьогодні касовий апарат, фактично, на грудях, який висить там. От, а, ну, стосовно, ви згадували про Івана Фурлета, він говорив, що до березня вже будуть картки. От, знову ж таки, з тими картками дуже багато незрозумілих питань, де вони будуть, що вони будуть. Але я так зрозумів, Іван вчора розказував, що ведуться розмови з фінансовими установами, можливо, тобто банки, кажуть, підуть в складчину, щоб використовувати банківські картки для цього валідатора, щоб зчитувала кошти. От, але я знову ж таки, ну, я вчора такі звучали цифри, наприклад, що заплата, заплатний або фонд,
фонд зарплати кондукторський, це 12 мільйонів гривень в рік. І коштує оця програма, валідатор і цей електронний квиток коштує 8 мільйонів. Ага. Ну, я так думаю, це аби не вліз до 8 мільйонів. От, тому, але знову ж таки, кажуть, 200 чи 280 людей будуть скороченими. Звичайно, треба бути готовим до того, що це буде, людей буде, як кажуть, оптимізовано. І це, ну, такий, це все-таки виклик, це не вельми добра інформація для 280 там, чи 250 сімей, житомирян. Ну, а стосовно того, ну, знаєте, ну, тут є такий дуже гарний намір, і він є таким проєвропейським, просучасним, промодерновим. Це те, що замінити, якомога зменшити обіг готівки. Ну, електронний білет – це все-таки зменшення обіг. Ну, і обіг контроль, готівки, насправді. І ні, так, а зменшення для цього? Зменшення для того, щоб покращити контроль за, її, ну, за, її, за цим ходом. Але, знову ж таки, у нас інші питання виникає. Подивіться, у нас, ну, 70% житомирян їздять маршрутками. Маршрутками. Ні, їздять за пільговими тарифами. Літнього віку і пільговики, так? Да, ну, пільговики, літнього віку. Я так думаю, якщо взяти з тих 78% там, чи 75% взяти, знову ж таки, виміряти у відсотковому стані відношенні, то ми, я думаю, половину, а десь відсотків, може я не беру, 75, це відсотків 30 їздять люди нашого з вами віку. Ага. Різні є посвідчення, або, кажуть, удостоверення, або льготно є, або службове, і так далі, і так далі. Тому, звичайно, я думаю, електронний квиток – це буде один із стимулів, або стимулів, або один із етапів. Можливо, переглянути, проревізувати оці так звані пільгові. Розумієте, епоха пільг, я не депутат, мені легше говорити, я не боюсь абсолютно. Епоха пільг має, звичайно, пройти серйозне реформування. Знову ж таки, я не представник МВФ в Україні, але тим не менше я хочу вам сказати, що ми з цими пільгами, чому у нас питання, чому у нас проблеми з пільгами? Держава, законодавство декларує пільги, а суспільство, тобто держава, не може їх забезпечити. Все, ми самі себе що робимо. Ну, власне, ви настільки глибоко торкнулися цієї теми, що я не знаю, чи залишиться нашим... Я думаю, залишиться. Я перепрошую, дуже багато аспектів є, я думаю, мої колеги додають, бо аспектів ще горе. Я думаю, що в будь-якому випадку перед будь-якою інновацією треба радитися з суспільством, треба проводити якісь круглі столи, справді, якому відсотку громадян Житомира треба це чи не треба, тому що, наприклад, я спілкуюсь з православними колами, ті справді такі, які істинно вірні православні, вони проти цього, тому що як ті проти взагалі електронізації як такої, і вони мають право на свій голос. Так, інша справа, знов таки, ми кажемо, що ми економимо кошти. Питання, чи ці зекономлені кошти будуть направлені на благо міста, чи вони просто десь осядуть, як завжди буває. Тобто, якщо тут відбуло, то де прибуде. Тобто, треба справді доносити інформацію якомога ширше, за допомогою круглих столів, за допомогою ось таких ефірів. Но тоді не буде цих непоняток. Ви Вікторе, не ні, я ще ні. Не. Я, хоча я маю там певні тестували пільги по здоров'ю, але ага, я якось хожу пішки, намагаюся і більше їжджу в маршрутках. Мені так зручніше, тому що коли цей тролейбус зупиняється посеред, а ти десь поспішаєш, коли от, ну, тобто, чесно, для мене, як для такого трохи холерики, знаєте, це дуже важко. На трамваях я їжджу, так, на тролейбусах майже ні. Тим більше після того, коли тут от жінку одну вдарило струмом, ну, це ж вона не одна, ми тільки там знаємо про одного чи про двох, да, бо в неї були мокрі ноги. Ну, вибачте, сьогодні пів Житомира мокрі ноги, то що, боятися заходити в тролейбуси? Тобто, поряд з інноваціями треба вирішувати ще певні проблеми, які отакі заскорузлі з року в рік. Ну, тобто, комплексний підхід. Почулось, пан Коло. Я користуюсь тролейбусом. 70% це все ж таки я користуюсь електротранспортом. Щодо реформи, зрозуміло, що будуть люди, які проти, які за. І тут, які будь в чому, тут не може бути одностайності. Але особисто я вважаю, що це правильний крок. Я не їздив в Україні. Ну, не було там можливості їздити на єдиному квитку, але за кордоном фактично там от сусідня Польща, Франція, Німеччина, у них система квитка електронного там або єдиного квитка, коли він єдиний, там ти його купуєш на 20 хвилин, на 30, на 40 і можеш користуватися там тролейбусом, автобусом, метро, ну будь-який транспорт. Це, по-перше, зручно, по-друге, це економить, а по-третє, насправді тут же ж треба комплексно дивитися. Це справедливо, скоріше. Не стоїть питання, щоб
квиток був. Стоїть питання, щоб розуміти, який пасажиропотік перевозиться. Тому що сьогодні в місті ніхто не може сказати, а скільки людей перевозять маршрутчики. Угу. Ніхто не може поміряти. Інформацію це не хочуть давати, скільки їх не питають. Вони не дають, але, як правило, завищено. Навіть в тролейбусах ми не можемо сказати, скільки людей їздить в тролейбусах, тому що є пільгові категорії, які їздять. І, до речі, я точно не пам'ятаю, чи з цього року, чи ще з 16-го, держава, яка якраз декларувала пільгове перевезення громадян певних категорій, вона ці повноваження передала на місцеві бюджети. З минулого року. З минулого, з 16-го року. Хоча, так сором'язливо, це хоча, до речі. Хоча це не функція місцевої влади, тому що місцева влада не відповідає за пільги. Але якщо ми говоримо про електронний квиток, тут просто система, наприклад, яку я бачу в Польщі, як не зроблено. У них перевізник не отримує кошти за людей, яких він перевозить, він отримує кошти за кілометри, які він проїжджає. От по місту Варшава, можу точно сказати, у них приблизний бюджет 4 мільярда злотих. От вся повністю система. Вони перевізникам тобто укладають договір, тобто перевізники беруть скільки коштів, і місто з міського бюджету відразу платить перевізникам ці кошти. Всі кошти, які збираються через систему електронного квитка, вони всі вкладаються в інфраструктуру. Тобто комунальний транспорт або міський транспорт, він не є прибутковий, він не може приносити кошти. Але таким чином розвивається інфраструктура, тому що компанії, які продають квитки, вони також мають там свою якусь маржу, відповідно, місто не витрачає на це кошти. А перевізники, вони для того, щоб виграти тендер, або, скажімо, отримати якийсь маршрут, вони вдосконалюють свій транспорт. І я особисто бачу в цьому плюс великий, тому що потрібно щось починати. Можна завжди там сидіти, критикувати, що там маршрутки не так ходять, тролейбуси не так ходять, там струмом б'є. Це є. Ми маємо те, що 25 років там нічого не робилося, там або може ще більше, або ще менше. Треба починати, і я в цьому бачу плюс. Тобто, зрозуміло, що може. Хай принаймні зараз і кондуктор ходить. До речі, щодо того, що кондуктор ходить. Але не в маршрутках. Але не в маршрутках. Хоча маршрутка. Ти як ходив, так і ходить. До речі, щодо кондукторів. Пане Віктор, ви казали, що так, є велике питання, що це може бути певний суспільний, скажімо так. Це негатив. Не те, що негатив. Може певний бути. Скажімо так. І буде, якщо будуть звільнення. Але дивіться, вони будуть. Пане Микола, якби у вашій сім'ї, не дай Бог, звичайно, когось звільнили. Це неприємний сигнал. Я ж кажу про те, що зрозуміло, що є певна кількість людей, для яких це питання досить таке чутливе. Але якщо ми говоримо про економіку, про країну, то якщо ці люди. Там, я не знаю, яка кількість, ви казали, 380? 200 або 250 чоловік. Хай 200 чоловік. Це кондуктори. Тому що все одно якась частина залишиться працювати, тому що цю систему треба обстежувати. Контролерами, водіями. Відповідно, так це не робить. Ні, якщо вони можуть піти на курси. Ви ж не можете піти, наприклад, будучи сьогодні ведучим телепередачі, завтра водієм, наприклад. Піти на курси. Чому? Так само і тут. Ні, пане Віктор, я трішки хочу сказати. Якщо ці 200 чоловік підуть в реальний сектор економіки і будуть щось приносити додаткове, а цю галузь ми, скажімо, замінимо там валідаторами чи чимось іншим. Це буде плюс однозначно. І для них, тому що вони зможуть отримувати більший прибуток. І для економіки, і для міста, тому що ми будемо зростати. Розумієте, в нас чиновників. Якщо порівняти з іншими містами, іноді чому критикують, що Львів в Львові запустили, що там не дуже це зайшло, як то кажуть. Ні, друзі, це питання абсолютно нове. От валідатори мають електронний квиток. Питання абсолютно нове, тим паче, що воно раніше взагалі розглядалося в такому факультативному режимі. Тобто десь до того часу, як не прийнято було закон, а закон був прийнятий в самому кінці 16-го року про електронний квиток. Аж тоді ми почали вникати, тобто з'явилися законодавчі підстави для того, що це таке. А до того ми вважали, що це щось таке модне, щось таке сучасне, десь там модернове, ексклюзивне, можливо так. Ось пан Микола назвав, дуже гарну картину обмалював. Єдина трошки грішить дуже загальними такими, знаєте, там дуже, тому що річ абсолютно конкретна. Треба, людина хоче знати, наприклад, безліч питань. От вона встала, вийшла на вулицю, у неї, або вона, наприклад, приїхала з Левкова, вийшла біля Хімволокно там, чи на вулиці Паражанова, і що далі? Де вона, що їй робити далі? В неї немає цього мобільного смартфона, де там є куча операцій, де можна якісь гроші перекинути по Привату 24. Вона не знає взагалі, так дивиться на тебе, що таке Приват 24. І що їй робити? Тобто готівковий варіант або певний варіант, певний час залишати, доведеться якісь варіанти треба. Або знову ж таки. Я так розумію, як поступово, все рівно ж так відразу не прийшло. Плюс я просто хочу сказати те, що наводити копіювати досвід Польщі, де точно немає стільки пількових категорій.
категорій, 100%. Де немає просто зовсім інше законодавство, і ми повинні виштовхуватися від того, що кожна людина, яка отримує достойну пенсію, вона здатна оплатити себе за проїзд. А у нас люди поставлені на практично на рівень виживання, та, і компенсується все за рахунок пільг, та, які зараз... Не виплачують, не забезпечуються. Так, які повинні забезпечувати та держава, яка запровадила ці пільги. А зараз вона перекладує фактично відповідальність на місцевий рівень. Тому що шукайте кошти самостійно. Тобто ці кошти повинні... До речі, величезне ганебство, пане Тарас. От подивіться, що таке реально місцевий бюджет? Ну, от я одну хвилиночку, або пів хвилиночки, дві. Що таке реально місцевий бюджет? Люди, які платять, вони працюють, так? З них відраховують у місцевий бюджет, і знову цей місцевий бюджет має платити тим, хто не платить. Компенсовувати. Так же виходить? Ті, хто платять, платять за всіх і двічі. Можна ще одну ремарку з приводу пільг. Насправді, давним-давно потрібно було перейти до монетизації цих пільг, щоб люди не просто отримали кошти. Тому що держава має варто про це просто... сказати, якісь калькуляції показати, скільки ми закладемо. Але я хочу один приклад навести. От є, скажімо, два пенсіонери або два пільговика, скажімо. Один живе в місті, інший живе в селі. Ну, там, в будь-якому. Абсолютно. Людина, яка в селі, вона не має можливості там користуватися якимось транспортом комунальним. Там немає тролейбусу. Ні, може, немає навіть і потреби так часто. Ну, або навіть потреби немає. Але раз в місяць. Але людина, яка живе в місті, ну, можливо, вона має таку можливість користуватись. Знову ж таки, візьмемо два міських пільговика. Один пільговик їздить там раз в місяць або там раз в тиждень кудись, а інший 10 разів в день їздить. Розумієте, це от якби ну, а з бажання... іншого боку, як я розумію, по реформі і з приводу тих же кондукторів, що можливо навіть їх лишать, тому що як ми гості, які приїздять, і він захоче проїхатись тролейбусом, йому ж відповідно треба буде якимось чином заплатити. Купити квитка. Чи купити квиток, от, наприклад, там будуть купувати. Я так зрозумів, що будуть якісь окрім пластикових карточок, є. Будуть якісь на зразок якогось просто одноразовий куток. Ну, у нас ще кондуктори таку комунікативну функцію виповняють, що людина, яка гість, запитує, куди їде цей тролейбус. Тобто десь треба якийсь ще там. Ну, тобто є такий момент, людський фактор. Ну, є для цього пасажири. Звичайно. Друзі, давайте. Це не проблема. Дуже купа невирішених питань. Хотілося б все-таки, якщо це ті люди, які запроваджують, якщо вони спочатку всім роз'яснили повністю від А до Я, що вирішити ці всі питання, щоб... Ну, якусь калькуляцію показати, щоб зрозуміло було навіть тим кондукторам, що, до прикладу, через півроку, через рік вони мають знайти роботу, а не ну, так, я думаю, що їм пояснили. Це через місяць, через два сказати, що от, ви собі шукаєте самі. Ну, про реформу говорили давно, і я так розумію, має... що кондуктора теж розуміли, що... Дуже багато все знають. Дуже багато все знають, насправді. Я просто з одною міська влада має забезпечити їм адекватне це місце. Не так сказати, що от ідіть куди хочете. Тому що і житомиряни мають пояснити, чи кондукторах все буде добре, чи що. Ну, тобто люди повинні знати. Може, на сайті там якомога детальніша інформація має якщо десь бути. Сайт відвідує 70, в газеті місто. Ну, тобто все треба донести до кожного житомиряна максимально, що ну, буде відбуватися. Ну, що ми починали. Я думаю, що... Але є ще невирішені у нас проблеми і питання, і ми йдемо далі. Да, власне, на тижні, що минає, відбулася сесія міської ради, де було анонсовано понад 60 запитань, але не так сталося, як гадалось. Ми маємо огляд від наших журналістів. Прошу поставити дане відео до ефіру. На початку сесії Житомирської міськради депутати дискутували з нардепом Розенблатом про надзвичайний стан в енергетиці, АТО та торгівельну блокаду із окупантами. А саме засідання розпочалося із звернення батька онкохворого Артура Чемериса, який хворий на лейкемію та потребує пересадки кісткового мозку від нерідного донора. Необхідно більше 100 тисяч євро. Ну, місяць максимум треба виїжджати за кордон і лікувати дитину. Якщо я не знайду кошти на лікування дитини, моя дитина загине, просто загине. Депутати та міський голова обіцяли допомогти Артуру. Далі депутати взялися за розгляд порядку денного із 62 питань. Одразу більшість із них перенесли на наступну сесію. Ухвалили муніципальний план розвитку міста, ціллю якого є використання екологічних носіїв енергії. На самоокупність проект може вийти вже через 8 років, а потім дозволить економити близько 500 мільйонів гривень щороку. Наше місто повинно
мати і виробляти стільки енергії, скільки достатньо, скільки необхідно для того, щоб наші мешканці могли користуватися електроприладами, щоб наша промисловість могла працювати, щоб наші комунальні компанії могли надавати комунальні послуги і тому подібне. Також обранці проголосували за рішення про незастосування процедури банкротства, щоб врятувати комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго», яке заборгувало 56 мільйонів державній компанії «Газ України». Більше 30 мільйонів гривень, з яких є штрафами та ПНЕЮ, які в найближчий час можуть бути списані відповідно до закону України про заходи, спрямовані на врегулювання заборгованості теплопостачальних та теплогенеруючих компаній. Уже утвердити список Кабінет міністрів, і це дозволить нам списати більше 60 мільйонів штраф пені общого долга теплокомуненерго. 20 мільйонів гривень виділили на фінансування житомирських ПТУ. Цих коштів на рік для 10 закладів недостатньо. Але чиновники підготували концепцію реорганізації закладів, аби унеможливити неефективне використання коштів. Є середньообласний показник і середньодержавний показник, і він рідко коли перевищує 25 тисяч гривень на одну дитину. В місті Житомирі є ПТУ, де навчання однієї дитини обходиться більше, ніж 50 тисяч гривень. Тобто це показує, наскільки нераціонально використовувалися кошти. Але в понеділок була зустріч із заступником міністра і начальником департаменту професійно-технічної освіти. В минулий четвер була зустріч із міністром. Вони підтримують наші намагання провести реорганізацію, тому що вони також розуміють, що на сьогоднішній момент кошти використовуються нераціонально. Також сьогодні депутати своїм рішенням перейменували муніципальний футбольний клуб «Житомир» на футбольний клуб «Полісся». На цьому депутати закрили сесію і тепер зберуться рівно за тиждень, 23 лютого, на чергову 20-ту сесію. Оголошую 19-ту сесію міської ради закритою. Олександр Рубан, Сергій Липко, Ігор Андрух, телеканал СК1. Власне, ключові питання, які були обговорені, да? 20 мільйонів виділено на ПТУ. На перший квартал. Так, теплокомуненерго, будуть списані борги. Ну і інші запитання. Якщо говорити про профтехосвіту, да? Знову ж таки, держава гарантує освіту, але дає можливість вкладати гроші в міській владі, в міському бюджету, оплачувати ці речі. Наскільки це ефективно і взагалі раціонально робити? Думаю, що найперше потрібно подивитися, які там спеціальності і який коефіцієнт корисної дії. Дійсно, куди можуть ті студенти після того ПТУ піти, чи треба їх стільки, тому що 10 ПТУ у нас так. Угу. Ось Кромберг енд Шуберт, да, набирає людей там з районів. Тобто має бути, як колись, я думаю, колеги старші знають, да, з радянської влади, що було певне підприємство було і було певне замовлення. Так, так, ну було державне замовлення. А зараз, мабуть, треба налагодити контакт між начальним закладом, як це зробив, зокрема, ЖДТУ, да, зробивши там центр розвитку кар'єри, і підприємством, щоб цей студент знав, що він після закінчення вже піде працювати. Ну, тобто такий абсолютно прагматичний підхід має бути. У нас є сюжет, напевно, ми, можливо, потім подивимося. Хоча тому що дотації, багато підтримка, все інше. Треба зрозуміти, що ми підтримуємо і наскільки це потрібно тим, хто підтримує. Ну, 20 мільйонів – це виділено на перший квартал. Вони покриють виплати зарплат, стипендії, ну і, власне, заплатити за комунальні послуги. Ну, друзі, при цьому, я перепрошую, Матвій Хрінов презентував цю програму, та теж одна із реформ, що хочуть із 10 ПТУ та лишити там одне величезне і три спеціальні центри. Чотири професійні центри. Ні, там буде три і одне величезне ПТУ, яке їх буде. Ну, це фактично той самий центр. Просто, але депутати не голосували за це, тобто тепер була створена, ну, в сюжеті цього не показав, була створена комісія, піде питання на депутатську комісію, вони обговорять, винесуть питання, але все рівно рішення буде прийматися в міністерстві. Ну, так, це, до речі, ну, розумієте, в чому проблема? От ми не називаємо проблеми. По-перше, проблеми, там страшенні проблеми в цій системі. Ну, по-перше, от в січні, в лютому місяці, ну, ми так знову ж таки розмовляємо, споглядаємо на ці всі питання безучасно, як кажуть, да, розумієте, а там драми. Там справа в тому, що на викладачів, які готують дітей на базі 9 класів, державна субвенція надходить, і ці люди, які викладають, наприклад, історію, там, чи біологію, чи хімію, тобто шкільні предмети, де діти отримують середню освіту, ці
викладачі гроші отримують. А поряд, який стоїть, цей же самий учительський сидить, майстер, чи викладач з цієї спеціальності, кулінар, чи перукар. А тих працівників вони взагалі на місцевий бюджет відправлення. Так ось, ці люди мають забезпечуватись за рахунок місцевого бюджету. Знову ж таки, наш місцевий бюджет, він теж не безрозмірний, як кажуть. Тому, звичайно, ще в минулому році, ця проблема ще постала в минулому році, ви пам'ятаєте, да, були пікети, були переговори, були допізно сиділи і там вирішували, але так ні, до чого не довирішувалися. Знову ж таки, ганебна позиція держави. Держава є власником ПТУ, вона їх засновувала, вона видає їм ліцензії, все видає держава. А нам, ну я маю на увазі місцевій владі, не нам, а місцевій владі, їх доводиться фінансувати. В тому числі нам, це наші кошти теж. Дофінансовувати, звичайно, не може. Якщо бюджет наших 10 ПТУ, це Житомир залишається без бюджету розвитку одразу. Ну так, власне, по суті, ці гроші, напевно, і підуть, і, скоріш за все, анонсовані зміни, які так розпочали з 2016-му, скоріш за все, в 2017 році вже з таким чином не прийдуть, якщо, звичайно, щось зверху не зміниться. Але зміни, знову ж таки, зміни ж не можна зараз почати, наприклад, у лютому чи в березні. Діти навчаються, мають довчитися. Зміни можна починати вже весною і влітку, коли будуть канікули, коли будуть нові, стосовно нових наборів. От про зміни і про все наступне, наступні теми, то й потім ми поговоримо через коротку рекламу. Залишайтесь з нами. Вітаємо тих, хто приєднався після перерви до відкритої студії. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, а це означає, що ви маєте можливість користатися телефонними номерами, які ви бачите весь час на ваших телеекранах. Ми говорили про сесію міської ради і розпочали говорити про профтехосвіту, а саме виділено було на перший квартал 20 мільйонів гривень. З нашого міського бюджету. Да, власне. Пане Тарас, на вашу точку зору, наскільки ця ситуація взагалі адекватна, тій ситуації, яка на ринку, соціальній ситуації, і ваше суб'єктивне бачення? Ну, моє бачення, що проблема з ПТУ, вона як наростала, як по мені, іще з часу розпаду Союзу. Тому що те замовлення, яке, звичайно, функціонувало в радянські часи, зрозуміло, що із переходом підприємств з державної форми власності на приватну, це замовлення втратило, той механізм вже втратив свою функціональність і ті випускники, вони орієнтувалися саме на роботу, яка на робочій спеціальності. Так? Ага. Тобто вони ці спеціальності, більшості своїх, те саме там маляр, штукатур, електрик, вони досі високий попит на ці спеціальності. Можу сказати про те, що деякі випускники, дуже багато випускників наших вищих навчальних закладів не зможуть потім отримати такі заробітні плати, як отримують кваліфіковані якраз спеціалісти середньої ланки. При цьому центри зайнятості говорять, що там якась швачка, там хороший сварщик, їх зараз просто не знайти, тому що кваліфіковані поїхали за кордон. Я якраз про це і хочу сказати, про те, що ринок праці потребує його, але те, що пропонують тих, я так розумію, спеціалістів, підхід якраз до підготовки, він не задовольняє ринок. І як на мене, якщо всі зобов'язання зараз перекладаються на місцевому рівні, необхідно шукати додаткові ще виходи ситуації. Тобто в той названий підприємство, то саме Крафт & Шуберт, він дане підприємство, інші підприємства в області, вони мають також долучитися до цього процесу. Вони мають сказати, що ми, підприємства великі, достатні, нам необхідні ці спеціалісти, і ми готові забезпечувати певний надання тих чи інших обладнання, тобто, щоб вони могли працювати безпосередньо на тому, що вони завтра будуть працювати на тих підприємствах. Тобто, щоб це не було відв'язано, тому що зрозуміло, що матеріальну базу ніхто не поновлював. За 25 років відбулося
більшості досить великий скачок по технологічним процесам. Людина, яка завершує той чи інший навчальний заклад, вона приходить в абсолютно іншу умову. І те, що ми всі бачимо, напевно, на ПТУ, це... де ми там ПТУ, власне, їхні матеріальні стани, де там станки ще там радянського формату. Тільки радянського. А якщо питання, це просто фінансування як підтримка. У нас на сьогоднішній день проблема не тільки ПТУ. Не то, що ПТУ. Підтримка, це не підтримка, тому що... Ну, як підтримка, тому що вони просто не розвалились, не розпали. Тому що у нас ж проблема не тільки... Ну, я б не сказав, що це саме ця ситуація. Я вас відповів одну хвилину, що це навіть не підтримка, це такий один із елементів зайнятості населення. Ну, можна і так сказати. У нас проблема не тільки в ПТУ. У нас проблема вищої освіти. Це підстава, я б сказав, з боку уряду. У нас зараз в агроуніверситеті студентів виправляють просто по домам, тому що нема за що платити опалення. Це ж фактично ті самі кошти, які повинні надійти з бюджету. Тобто таким чином бюджет державний переклав зобов'язання на місцевому рівні. Зрозуміло, що їм, напевно, дуже би хотілося, щоб перекласти ще на місцевий бюджет, чи на обласний, та саме утримання університетів і всі, повністю всі сфери. Та? Але зрозуміло, що це неможливо так зробити. І бюджети не зможуть потягнути. Вони це поступово включають якраз цей процес. Але ми говоримо про інше. Ми говоримо про те, що завдання не виконується самими навчальними закладами. Ну, власне, на підтвердження ваших слів, у нас був на минулого тижня директор регіонального центру Вінницького по оцінюванню якості оцінювання знань. Він сказав таку річ, що вчителів трудового навчання краще беруть на меблеві фабрики, ніж випускників профтехосвіти. Ну, можна, знаєте, ще ось питання до керівників вищих і ПТУ, да? Тобто, ось у нас є, наприклад, такі керівники, які можуть там об'їхати, скажімо, всі підприємства в області і домовитися, і знайти фінансування там, не чекаючи, коли допоможе держава або допоможе місто. Да? Наприклад, один вищий навчальний заклад, інші пішли на канікули до березня, а один працював. Це Житомирський державний технологічний університет. Тобто цей керівник зміг знайти ці кошти, якби важко не було. То я думаю, що інші також можуть знайти. Бо у нас тільки нам повинні, держава, хтось. А зараз, я думаю, що треба зробити так, щоб підприємства хотіли вкласти свої гроші в цих студентів, розуміючи, що це їхні майбутні працівники. Але говорячи про ПТУ, власне, давайте поговоримо про ту запропоновану схему від заступника, да, від Матвія Хренова, про те, що всі 10 ПТУ, з них залишиться одне величезне ПТУ і 3 профцентри, власне. Uh-huh. Депутати деякі розкритикували, сказали, що насправді не вирішить це питання, да? Будуть ті самі знову ж скорочення. При цьому ми розуміємо, що в тій же самій ситуації воно теж не може знаходитись, тому що, ну, мінімум, якщо держава не буде оплачувати, то міський бюджет справді не потягне, і ми взагалі не побачимо жодної палати, навіть там тротуарної пробоїни. Але при цьому є ще інше питання, да, я зараз, от, ви скажете, що ви думаєте про це, але інше питання – це саме іногородні, тобто з області, не тільки з області, діти, там, та, які приїздять до нас до Житомира. І тут теж стоїть питання, чи повинні ПТУ утримувати, окрім того, ті самі Коростенські, там, Ради Олевські і інше. Тому що, виходить, навчається більша половина то всіх ПТУ саме не житомирських дітей, угу, але оплачує місто. Отже, ну, що так, думаєте? Це, Микола, власне. Якраз от цих 20 мільйонів, от питання в тому, що ці кошти йдуть з міського бюджету, з платників податків. І питання, що ці платники податків отримують взамін. Якщо ми справді готуємо там, ну, образно кажучи, там 1000 якісних фахівців. От погоджуюся, що реально немає якісних там, знаю, електриків. От знайти якісного електрика там або якісного там, не знаю, там камінщика, ну, будь-яку робітничу професію, саме молодих спеціалістів, саме фахівців, дуже мало. У нас куча менеджерів, юристів, не знаю, там стоматологів, ну, будь-кого. І, до речі, більшість інститутів, які випускають цих кваліфікованих спеціалістів, кваліфікованих, це я так кажу, це колишні ПТУ. Тому що у нас дуже велика кількість там технікумів ПТУ були перероблені там в інститути різні, там отримали ліцензію і випускають будь-кого. І от якраз питання в тому, цих 20 мільйонів за квартал, ми їх
якби скажімо, вкладемо в ПТУ, в професійно-технічну освіту, і що ми отримуємо там через рік, через два? Ну, ми не в ПТУ, mm-hmm. то скажімо, ми просто на підтримку. Ні, ну, як, ну ми ж, я маю на увазі загалом в сектор. Ми ж ці кошти як я розумію, ми просто підтримуємо для того, що діти, які вже навчали, щоб вони не розвелися, хоча б до кінця навчального сезону завершено, тому що з 1 вересня вже підхід буде от саме от такий, який говорив Матвій Хрін. От по те питання, от Назарій, ти ж казав, що от беремо людину, ну там студента, uh-huh. який приїхав там образно з Коростеня. Він приїхав, частина міського бюджету пішла на його утримання, і він поїхав, він не залишився в Житомирі. А якщо тобто, він залишився? От ну він... так от питання в тому, що ми отримаємо, що отримає місто. Так от, наскільки... згідно законодавства, як... пане Микола, згідно, ми ж все-таки в цивілізованій країні живемо, людина, яка приїхала з Коростеня, чи з Олевська, чи, наприклад, з Білої Церкви, чи взагалі з Черкас, ви не маєте права відмовити. Так, але ж тут це, питання знову ж таки... Це... Про те, про що ми говорили в першій частині. Якби ви були директором ПТУ і сказали, чоловіче, ти з Коростеня, до побачення. Про те, що ми говорили в першій половині. Держава декларує щось, але воно потім ці зобов'язання перекладає на місцеві бюджети, що не є властиво для місцевих бюджетів. Держава в різних сферах зараз так робить. Так, тому що і той же самий транспорт проїзд пільговий, і ПТУ – це не питання міста. Якщо ПТУ, мені, на мою думку, це питання області. Тому що якщо сюди з'їжджається область, тому варто в обласному бюджеті шукати якісь субвенції і допомагати місту. Так, пане Микола, якщо уточнити, щоб ви розуміли, або, можливо, ну, ця інформація, ця в минулому році на урядовому рівні це було питання вирішено так. На обласний рівень передаються ті ПТУ, які знаходяться в містах районного і обласного підпорядкування, а в обласних центрах, у містах обласних центрах, да? Тобто в Житомирі, Бердичеві, Новоград-Волинській, Коростені, вони лягають на міський бюджет. Отже, але тут ми одну річ забуваємо. Фактично, ось цих 20 мільйонів, я думаю, ще доведеться один квартал до закінчення першого півріччя, да? Доведеться ще раз виділити 20 мільйонів, щонайменше. Можливо, обласна рада. А далі, на мій погляд, це таке, я люблю, ви знаєте, я не люблю, я, як правило, звик от думати чисто, виключно не як народний депутат, або як його помічник, да, який там сидить з Верховної Ради і міркує. Я от все-таки з точки зору житомирянина і людини, яка живе в Житомирі. Значить, питання стоїть про те, щоб реформувати, провести певні зміни. І замміністра освіти, який був Хобзей Павло, у понеділок у нас тут, він сказав таку річ, що Міністерство освіти, мене таке трошки знітило, вперше, тобто Житомир, в Житомирі випробовує цю систему. У нас наші училища, нам довелося бути першими. Хто знає, я думаю, першими, це першими набити кулі на лобі і гулі на лобі, і ми їх, я думаю, наб'ємо. Але наші депутати, я думаю, теж будуть дивитися уважно. Тут училища, система профтехосвіти змушена буде щось робити, бо інакше депутати на третій квартал і на четвертий квартал тих грошей при відсутності реформ, на змін. Не буде. Я бо цих грошей просто не маю. Їх може просто інших сфер і скажуть, ви їх підтримуєте за рахунок ущемлення. Це може бути і закриття навіть. А пане Віктор, якщо з перших рук одне запитання. Профтехосвіта районних центрів, яка доля її? Ви були на справа в тому, що там питання, там те ж саме, аналогічні питання. Єдине, що там вже цим процесом керує більш автономно, більш динамічніше обласна рада і обласна адміністрація. Ну, ви знаєте, там все-таки на рівні області там розговор трошки коротший. Там сказали і роблять все. Дякую. Пане Тарасе, ви хотіли репліку? Так, я хотів сказати про те, що, на мою думку, не принципове повинно бути питання, звідки приїхала людина. Принципово повинно бути питання, яких спеціалістів ці готує ПТУ. Та? Якщо є запит на тих спеціалістів, то будь ласка, нехай приїжджає там навіть з Києва, зі Львова, з будь-якого. Просто питання в тому стоїть, що якщо ці спеціалісти потребує ринок, та якщо вони готують достатньо кваліфікованих цих спеціалістів, то ті, хто їх потребують, будуть намагатися робити максимум для того, щоб дане ПТУ і взагалі освіта далі процвітала. В якійсь формі там, не знаю, державно-приватного партнерства, як воно, в принципі, прописано по законодавстві, якісь інші форми, чи, можливо, навіть переміщення тих чи інших своїх можливостей, виробничої бази десь поряд. Та? Ну, але в будь-якому разі це прив'язка до кінцевого споживача тих спеціалістів. Як я зрозумів, заступника Матвія Хрена, він саме так і говорив, що з 1 вересня
вони роблять зараз моніторинг, наприклад, тих спеціальностей, які не просто потребує ринок наш, а які реально потрібні, от саме особливо в області і в місті, що потрібно. Відповідно, на ці спеціальності буде акцент. Я так розумію, що деякі, можливо, взагалі там, якщо просто їх немає, якщо, то ви правильно розумієте, взагалі це не їх не буде. Їх просто не буде. Якщо говорити про той моніторинг, який здійснюється, ну, держзамовленням, будемо говорити про вищу освіту, та, то він також начебто здійснюється по паперам, там держави, держзамовлення, ті чи інші кількості спеціалістів, але ніхто не цікавиться абсолютно ні в вузах, ні в міністерствах, чи реально влаштувалися ці випускники цих вузів. Та? Угу. Тобто вони по своїм звітам сказали, та, у нас запит такий, ми десь сформували ті цифри, а що з цими випускниками? Нас абсолютно це не турбує. Причому ще ж готуємо іноді такі професії, які вже на ринку просто немає. Ну от ми готуємо спеціалістів, які там. Але кафедра, там професор. Шановна людина. Або взяли професор, дуже часто робить національний університет для національного треба, щоб. Ну тут трошки інше, тому що, наприклад, я не знаю, ну в ПТУ там всі на стипендіях та сидять, якби, власне, якщо взяти там вищу освіту, то там багато чому, як ти кажеш, завищують там цифри там кількості потреб ці ж вузи, тому що там багато платних спеціальностей, і для університету це коштує. Ну, давайте бути чесним, так? І було б добре ще, якщо б вдалося нашій владі, чи а краще ще взагалі на рівні міністерства, що вони спочатку перейняли той досвід реформування якраз навчальних закладів, тобто на зразок наших ПТУ в Німеччині, тому що у них також ця реформа була, яким чином вони ці здійснили, тому що у них також було це замовлення, і зараз у них є попит якраз в тих працівниках, які, ну, прикладних, та, просто як трудові спеціальності, так звані. Якщо прийняти це якраз досвід, можливо, якась там, не знаю, та співпраці якраз по тому, щоб поїхати, подивитися, яким чином вони співпрацюють, як вони співпрацюють безпосередньо з цими підприємствами, і якось запровадити ту програму, я думаю, що цей би процес був би більш ефективний. У нас поки що ефективно, ПТУ насправді готують працівників для закордонних фірм, і туди їздять і дивляться, як це насправді, тому що зарплатня. Середня зарплатня на Житомирщині, середня зарплата в тій же Польщі. Це цікаво, що вони і там дуже багато потрібно вони саме трудових. Вони щасливі, і навіть одна жіночка, так от я їхав в автобусі, вона каже там, Лена, кидай, наше воно тобі, я в Іспанії, я щаслива, я в шубці, я в всьому. То питання, коли ми вже наша держава чи наша область скаже, повертайся, ми тобі такі самі умови, а може ще й краще. Ну гаразд, давайте до ще одного питання, те, що було на сесії, це от питання Житомир та Комуненерго, власне, та? Те, що ми чули. Власне, суд буде 21 числа, якщо не помиляюсь, так? Це те, що ви чули. Те, що ви чули, ще не багато чого ви ще не чули. Ну тому ми вас і зібрали, щоб почути більше. Я думаю, якраз той факт, що буде суд, це вже, ви знаєте, для житомирян і взагалі. Це не тільки в Житомирі проблема, проблема ще в декількох містах, та сама. Але не у всіх, так? Не у всіх. Не у всіх, звичайно. А у нас, так? Проблема, ви знаєте, я думав, що на сесії буде ця проблема якимось чином, ну, певним чином, так скажімо, обговорена. Ну, обговорена принаймні. Вирішена ніби хоча б на якомусь. Ні, ну так заспокійливому рівні було. Чесно кажучи, якщо виходити з того, що було на сесії, то взагалі ніякої проблеми ніби то й немає, розумієте, от взагалі. Але засоби масової інформації говорять, зокрема, громадські організації говорять про те, що проблема достатньо потужна. Ну, одні називають про те, що певний час там були, десь не відбувався якийсь розподіл чи коштів. Друге, те, що виявляється, питання про наше теплокомуненерго розглядалося на засідання НКРЕ. От, і це питання, ну, коли справа доходить, коли підприємство, скажімо, викликають на килимок, у такі поважні структури, то це не від добра, ви знаєте. От. Тому цього вчора я думав, що трошки пояснять, або, скажімо, розкажуть, що в чому. Ну, юристи лише пояснили, що які борги, там яка кількість пені. 36 мільйонів штрафу та пені. Штрафу, про те, що ділки певні, та, які побачили, просто скористалися нібито моментом. Хоча, знову ж, це поки що так. А ділки це хто? ГАЗ України чи ділки? Державні підприємства, це ділки. Ділки, так. Тут питання ще. Так. Питання, от мене особисто, коли я про це почув на тижні,
то більшість людей все ж таки платять за тепло. Ну, реально. Ну, не більшість, але відсоток упав. Ну, скажімо, десь, якщо раніше було 94-92, то 80% точно платять. Ні, менше, але теж це ну, постійна сума. Тобто, це не 90-ті роки, де були 45. Ні, давайте ви говорите так, що навіть ті люди, які там пенсіонери, там, ну, скажімо так. Хто без субсидії? Ну, дивіться, пенсіонери переважно всі субсидії, тому що на ту пенсію нереально просто платити по тим тарифам, які зараз. Але вони все одно платять. Достатньо. І люди, скажімо так, платять. От в мене, от, так, якщо подумати, перше запитання, а де борги беруться? Якщо люди платять, то де діваються ці якщо кошти? Якщо субсидії є. Чому, да? Чому комунальне підприємство, де діваються кошти? Всі сплачують. Ми знаємо, що відбувається з тими, хто не платить. Зараз вже, ну там не 90-ті, так, зараз вже більш такі жорсткі є різні речі. От навіть там в деяких областях вже навіть в людей є випадки, коли там якесь майно забирали, там в Луцьку безпосередньо. Ні, у нас було свого часу, що намагалися. Тобто, ну зараз, скажімо так, люди більш свідомо і вони реально платять, але де гроші? От тут якраз ділки може... Тарас знає. Тарас не знає. Я жартую. Тарас не знає. Я просто хотів сказати про ділків, про це відношення позиції того, що якщо державне підприємство і ділки. Тобто, ну, я полюбляю, якщо було названо конкретне прізвище. Тобто, в той час така-то людина, прізвище, ім'я по батькові, очолювала ці підприємства. Там посадова особа. От вона підписала такий документ, і за цього документа ми змушені там заплатити 30 мільйонів. А якісь абстрактні речі, вони, ну, як на мене, ні про що, це просто перекладування певної вини. Тобто, ну, якщо хтось готовий називати конкретне прізвище, значить він відповідає прізвище за називається. Ці... Говорять про те, що просто на рішення рішенням уряду нам списують частину боргу і все. Справа в тому, що, якщо не помиляюся, в 10-му, по суті, 2010-му чи 2011-му році Верховна Рада прийняла була окремий закон, яким були списані борги не тільки по приватним вже облгазам, а були списані борги по металургічним комбінатам, які давно приватизовані, належать нашим олігархам, та по хімічним підприємствам. Тобто, якби цим можна прощати, та ще в 2010 чи 2011 році. Та? А от комунальне підприємство, та, яке отримує газ не від приватної структури, а від державної структури, яка в свою чергу також, напевно, отримує газ від Укргазвидобування, також державної структури, яка видобуває газ державний на державних родовищах, та, щоб утворювалися борги, і щоб та сама державна структура робила банкротом іншу, ну, комунальну, все-таки там державну структуру, ну це. Як на мене, ну це вершина, це просто все. Вершина нашого українського маразму. Та? Ну, тому що газ добувається як з корисних копалин державних, і просто цей ланцюжок на цьому етапі. А якщо б хтось хотів би, він чітко відслідкував, де, на якому етапі ці гроші поділися. Та? А якщо гроші поділися, знаєш, перераховані були конкретною особою, конкретною людиною. Мінімально говорити навіть про керівництво. Про керівництво. У кожної проблеми, за кожною дацією ланкою стоїть конкретна людина в той чи інший час. То давайте називати ці прізвища. Да. Тобто, якщо вони ще тут, а якщо вони вже кудись втекли, ну, тобто, ну, поки що керівник тут, все, поки він ще, поки ще не втік. Да. Але я хочу сказати, я просто не хочу знімати певну провину і самого Житомиртеплокомуненерго, тому що те, що підприємство було орендне підприємство Житомиртеплокомуненерго і по ньому залишилися борги, та, воно вже чи ліквідовано, чи банкрот, я вже навіть детально навіть вже не знаю. Вже забулися. Вже. Воно забуло, але борги якби залишилися. Та. І зараз ми говоримо про комунальне підприємство, повністю яке належить місту, яке було створене, якщо ми не помиляюся, десь в кінці 2008-2009 рік. І тут ми говоримо про те, що період пройшов 5 років, і ми маємо 70 мільйонів боргів. Та? При тому, що в минулому році, якщо не помиляюся, чи в кінці 2015 року, так ж афішувалося про те, що ми отримали субвенцію з міністерства, то, що перекрили повністю ті кошти, які ми повинні були отримати ще раніше. Та? Ми кожного року по 20-30 мільйонів направляємо на поповнення статутного фонду то Житомиртеплоенерго. Тарифи начебто не маленькі. Та? І якщо розібратися,
Підприємство взагалі повинно було бути прибутковим. Та? І воно, до речі, було прибутковим через те, що отримали цю додаткову субвенцію з держбюджету. Але при цьому ми залишаємося в боргах. Це не прибутки зовсім. Ну, ми залишаємося все рівно в боргах. І зараз стикаємося з ситуацією з того, що... Та яка, що може прогнозовано? До чого якби дійде це судове тяганина і чим загрожує, чи загрожує взагалі, що житомиряни, я сподіваюся, слава Богу, що зараз сезон завершується, але на рівні міста це зрозуміло, що це питання не вирішується. Я думаю, що воно вирішується на рівні Києва, на рівні Кабінету міністрів, на рівні всіх державних структур, тому що може місто залишитися без КП. Ні, якщо місто буде, якщо бути, ну, скажімо, достеменно, так скажімо, послідовним, то якщо підприємство банкрот, це означає, що воно більше не може отримати що газу, бо не може за нього розрахуватися і все, і далі. Раз воно не може отримати енергоносія, все, значить вона не буде теплоносія подавати. А це означає, що житомиряни залишаються без все, зрозуміло, без тепла. Я так думаю, що в нас там є в уряді наш представник. Тим паче, ну, що наше знамените, тим паче, це ж по його профілю в ЖКХ. Ну, коли були складні моменти, то я думаю, що він і дзвонив кому треба, і ради відпросив за Житомир. Все ж таки, тому і тут попросить. Да, у нас є своя людина, тому треба сподіватися, що можливо, ці борги спишуть. До речі, Тарас гарно згадав, це 10-11 рік, реально тоді списали там сотні мільйонів, а може і мільярди грошей приватних. Що думаєш, 15 мільярдів? Друзі, але якщо ми... Чекайте, я закінчу. Але от, причому це були приватні компанії. А людям, от реально там, які не могли, їм же ж ніхто не списує борги. Їм навпаки ще пеню ставлять. То питання, якийсь підхід держави. Тобто, якщо ми одним списуємо чомусь, то чому ми не можемо іншим списати? Просто Тарас тільки що розповідав, і я думаю, абсолютно аргументовано, що просто нема підстав для того, щоб списувати, де гроші ділися. Да, перше, де гроші ділися, і друге. От... Там списуються не борги, там якраз пеня списується. На, ну, там, якщо... не, там йдуть штрафні оці санкції. Я зрозумів, да, якщо вони безглузді, якщо вони там десь якимись доктринальними законами зроблені, я, то... Да, я то... хочу просто невеличке доповнення сказати, що у нас, наскільки я володію інформацією, прописане таким зараз на сьогоднішній день договор. Що можна будь-яке комунальне підприємство покласти на ноги, якщо захотіти, тому що настільки зарегульована ця сфера, взагалі сфера енергоносіїв, вона звичайно там найбільш там топ корупційна була. Ну, ми говоримо про там сферу вугілля, сферу нафтопродуктів, газозабезпечення. Розуміло, що ці процеси формувалися не рік, не два, і ці наслідки, які є, та частина відповідальності, звичайно, що несе керівництво Теплокомуненерго, там попередні міські голови, там, можливо, навіть нинішні міські голова, не знаю, не можу сказати. Але основну частину, звичайно, відповідальності несе безпосередньо керівництво, попереднє, скажімо так, керівництво держави і діюче керівництво держави, тому що вона прописує таким чином ті всі процедури, що воно дозволяє якраз, щоб створилися ці борги, щоб потім одне державне підприємство могла подавати на інше державне підприємство. І щоб це були приватні структури, це ще було б зрозуміло. А тут, в даній ситуації, я вважаю, що це необхідно вийти на нульову точку, та, і від неї вже відраховувати. Але все, в будь-якому разі, якщо буде бажання там генеральної прокуратури, там у нас дуже багато контролюючих органів, які захочуть, вони зможуть розібратися, чому утворилася ця заборгованість, і хто в цьому винуватий. Ну, вже бажано, звичайно, щоб вони знайшли, де ці кошти, хто їх там вкрав, і коли ж вони будуть повернуті. І одна, Тарас, і одна фраза цікава. Те, що ти розповів, вона наштовхує на ту фразу, яку обстоював Микола. Тобто, при цій зарегульованості обов'язково треба мати свою людину. Дякую. Давайте будемо завершувати, друзі. Події, яка вам найбільше запам'яталася і чому? По 20 секунд, бо ми маємо вже йти. Найбільше запам'яталася подія, чергові скандальні розборки з філармонією на гуманітарній комісії. На жаль, уже півроку у нас філармонія не з концертами, а зі скандалами. Дякую, ми вас почули. Пане Віктор? Ну, я все-таки думаю, що все-таки день проведений на сесії, сесія міської ради, дуже багато питань. Ну, власне, ми тут. Ми розглянули, можливо, якусь дещицю там цих питань, але загалом сесія була такою резонансною, я думаю, буде продовження цієї сесії, ну або нова, але продовження тих самих питань на початку березня. Дякуємо. Микола?
Ну, все ж таки, це торгівельна блокада, скажімо, яка відбувається на Сході. Це, як на мене, це, можливо, така найбільша подія взагалі там останніх тижнів. І я думаю, що найближчий там тиждень-два ми побачимо якусь розв'язку цієї проблеми. Дякую. Пане Тарас. Як на мене, то в масштабах області найбільше мені було цікаво слідкувати за виїзною засіданням комісії обласної ради щодо землекористування і надання погодження з надр, якраз виїзд на підприємство, яке належить Фіртушу, Вальки імені. Тобто мені було, скажімо так, найбільш цікаво так. Думка наших депутатів дорогих обласної ради. Ми почуємо, до речі, там, на наступному тижні буде сесія обласної ради. Я думаю, всі ці питання, про що ви говорили, вони там 100% підніметься, а ми потім їх обговоримо в студії. На цьому все. Напевно, будемо прощатися. Так. Ми дякуємо, що ви були з нами. Шкода, що ви нам не телефонували, але ми дуже детально попрацювали наші питання. Для вас в прямому ефірі працював Назарій Томчук. Та Сергій Яцик. Будьте здорові. До побачення.